була ні в костелі, ні в церкві. А як вмирала Астася, бо дівчата так колись хрестили, як були мішані, то як хлопці за татом, а дівчата за мамою. Стася каже: «Мамо, може ви вже будете вмирали, вже такі літа, може би вам ксьонза прикликати?» «А що я, дитиненько, що я нікому нічого не зробила? Хай там Каська, хай там Маринка, хай там Франка, хай там Євка, а хай йдуть, вони мають за що, і так не сповідалася». А як там вдома в них було, я не знаю, а тут у Львові знаю, бачите, і не хотіла при смерті посповідатися. Та якби ми не були, якби ми не жили добре, хоч думкою подумаєш, і то вже маєш гріх, так чи ні? О-о-о! О, ото та Стася, о! І чоловік, і син зі Львова. А то Вуйко Дюзик, тітка Зося, тітка, та, то от, то тітка Зося, то тітка Руся, то моя мама, а хто не знає, якийсь там, робили в Польщі ту знімку. Так, мама там пішла. А то на Святий Вечір, Вігілія. А то мамина коліжанка з Польщі і приїжджала до мами, до Горинця. Ага. Горинця, що тут до Злочова приїжджала. Прошу, як файне. А то мама теж якась... На мама, знайомі, знайомі певні або родина, або... А то хтось з родини мами, я не знаю хто. І то якась людина, мама в Польщі була, то там повсюдила. О, а то той син, то є в Вроцлав'ю. Може, він є, може, якби нема, а є його жона варшав'янка. Так, поженілися і то мешкали, але він любив випити. Батер такий, ну що зробити. А то... А то я у Львові була, де я, о, то я була у Львові, а то в мене квартиранти була, як було весілля, то я була у Львові на весіллі в них. Доктора пані ту? Так, так. Ага, так. Ага. Слухаємо? Ну,